Щорічно до дня народження школи проводяться змагання серед спортсменів. Цього року традиційні змагання були проведені між відділеннями школи онлайн. Переможцем став спортсмен відділення греко-римської боротьби Жора Бов'ян, якому вручили перехідний кубок школи. Нині в школі вищої спортивної майстерності займається 170 спортсменів. Майстри спорту України міжнародного класу. Карантин вже більш-менш послабили, ми почали тренуватися. Вже все повернулося на свої місця. У нас по два тренування на день. Під час тренування у нас було по одному тренуванню щодня. Тренувалися на дворі, були кроси, турніки, брусся. До дня народження ШВСМ були організовані онлайн-змагання, де обирали по одному представнику з різних видів спорту і виконували різні завдання. Під час карантину ми тренувалися на вулиці, намагалися бігати крос по 2-3 людини, знайшли парилку міську, там парилися. Зараз нам вже дозволили тренуватися в залі. Під час карантину жодних змагань не проводили. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу серед молоді, а також до чемпіонату України. Зараз перенесли Олімпійські ігри. Якщо взагалі відмінять, то це для спортсменів дуже погано. На сьогодні близько 20 спортсменів борються за те, аби потрапити на Олімпійські ігри і за олімпійські ліцензії. І вже 4 олімпійські ліцензії є в нашій школі.